Бізун і Степан та Лялька, за документами Вітерець та Камелія, вже вкотре стали батьками. Маленькому бізунчику лише тиждень, але він вже впевнено тримається на ногах і з цікавістю пізнає світ. А от працівники зоопарку ніяк не можуть визначити стать нового мешканця вольєру. Він маленький ще, бізончики, вже в треті сутки. Мы так присматриваемся внимательно, хотя предварительно мы думали, что это самка, но последние вот три дня мы там присматриваемся, то, скорее всего, наверное, будет самец у нас. Хотелось бы все-таки, чтобы была самочка, если бы это была девочка, мы бы оставили ее в вольере. Якщо бізон таки виявиться хлопчиком, його продадуть чи обміняють на іншу тварину. Усе через те, що дорослі самці-бізони мають доволі непростий характер і ужитись в одному вольєрі навряд чи зможуть. Тато вітерок, він досить агресивний, тому навіть прибиральники, коли прибирають, у нього окремо його відокремлюють для того, щоб прибирати. Цей самець зелених мавп теж нещодавно став батьком і захисником родини відповідно. Тепер не підпускає до малюка нікого. Раніше давали йому їжу з рук, а зараз він намагається схопити, там вихопити щось. Так показує те, що він не досить добре налаштований до відвідувачів вольєру. Маленьке зелене мавпенятко також від мами ні на крок. Така собі особливість раннього виховання – бути завжди на шиї батьків. Як тільки народжується малюк, мама постійно тримає його на череві. Малюк передніми і задніми кінцівками хапається за шерсть мами і так триває десь до 2 місяців. Серед інших зоонувацій – продовження реконструкції на окремих вольєрах. Строительные работы одновременно на 2 объектах. Это у нас мы заканчиваем строительство попугайника, по крайней мере, вот в летние вольеры. Сейчас вот в ближайшую, я думаю, неделю-полторы мы эту работу закончим. Вот, и я думаю, до июня месяца мы уже высадим туда птицу. Другий об'єкт – вольєр для бізонів. Так у зоопарку силами партнерів розпочали реконструкцію ряду копитних. А ще створили єдиний квиток для відвідування зоопарку і тераріуму. Сам по себе билет очень красивый. Вот, мы его и как бы делали для того, чтобы это был как бы презентацией. Потому что с одной стороны на билете фотография животного, а на обратной стороне у нас распечатана наша программа опекунская. То есть каждый человек может развернуть этот билет и прочитать об опекунской программе, может поучаствовать, скажем, или помогать зоопарку в его реконструкции, его строительстве, обновлении. До речі, використані квитки зоопарківці радять не викидати. Влітку у парку за номерами квитків пройдуть призові лотереї, конкурси та аукціони. Євгенія Гнєушева, Владислав Тягун, Вікка Новини.